Михайло з Кам'янського розповідає, коли йому було 5 років, він відчув, що його зір погіршився. Мені батьки сказали, що написано на рекламі, і я не зміг прочитати. Тоді я вперше побачив, що в мене погіршується зір. Хлопець навчається у 7 класі і вже понад 2 роки на дистанційці. Ділиться, це також вплинуло на його зір. У мене дискомфорт в очах, коли я дуже довго без перерв сиджу за комп'ютером. Так, тоді в мене печуть очі. Так. Тоді в мене дискомфорт. Це помітила і мати Михайла Вікторія. Розповідає, хвороба у сина наслідкова, а навчання онлайн та велика війна ще більше вплинули на зір дитини. І не тільки мою дитину, але ще й на дітей, які навчаються в його класі. Бо я бачу, що ті діти, які ніколи не носили окуляри, зараз починають їх носити. Що вони постійно сидять у гаджетах і комп'ютерах. І я бачу, що це з першого класу вже йде. Це ще йде. В мене ще є дитина, яка навчається в садочку, і це ще вже з садочку. Дочка починає начинатися. Ну це дуже, це страшно. Вже як 4 роки діти навчаються дистанційно. Спочатку через ковід, а далі через повномасштабну війну. Також нерідко сучасна малеча любить сидіти у гаджетах, аби розважитися. Офтальмологи запевняють, через це у кожної другої дитини розвивається міопія, або ж, як у народі кажуть, короткозорість. І нині фахівці вважають, що це епідемія 21-го століття. І це стосується не тільки дітей, а й дорослих. І тому треба дотримуватися заходів для того, щоб профілактувати оцю появу цієї міопії. А що треба зробити? Це перше, це правило 20-20-20, тобто кожні 20 хвилин роботи треба на 20 секунд відволікатися і дивитися на відстань 20 футів, тобто це приблизно 6 метрів, тому що ми фізіологічно створені для того, щоб дивитися вдалину. Ось. Далі це використовувати зволожуючі каплі. І насправді є такий метод корекції – це ортолінзи, коли ми можемо зупинити цю прогресію. Та крім гаджетів, на зниження гостроти зору впливає і нервозність, особливо під час повномасштабної війни. Лікарі пояснюють, усе через викид гормонів стресу, порушення кровообігу та дефіцит кисню у мозку. Через це людина може і зовсім лишитися зору. Аби цього не допустити, варто дотримуватися таких правил. По-перше, це фізична активність загальна. По-друге, це психологічна якась допомога. По-третє, це режим сна, повноцінний сон. В-четверте, це треба раціонально, регулярно та повноцінно харчуватися. Щоб покращити зір, є вітамін А, це морква, є черніка, яку треба їсти. Але для того, щоб покращити зір просто завдяки їжі, треба з'їсти дуже-дуже багато, і це все не буде засвоюватись в організмі. Тому треба просто їсти сезонні фрукти та овочі. Також фахівці наголошують, якщо помітили, що у вас різко знизилася гострота зору, не зволікайте та звертайтеся до лікарів. Альбіна Гриненко, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий».